О, а дружба поїхав, подав руку. Та ну, що маєш дівчину чи що? Не сварити. А другий зараз щось інакше, що буде. А той другий дружба, то таке дружбище, най си поцілує дружку трошки вище. Вірка, дружка піднімається, ну, на крісло. Дружба, але цілуєш такого, як граєш, миха. Твоя хлоп, молодець, аж коза. Так, а де сарости, є тут чи ні? Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілують два старості коханку. Гірка є, гірка. Співайте осі трохи. А другий староста де є? Нема? Вийшов по місяку чи що? Є, де, нема, то тато, о, є там ота. Але файний староста має дві коханки. Маєте так зробити чи ні? Є дві. І дві зразу цілують. Дві зразу два боки. Через дві секунди. Дві секунди? То най буде хоч одна. Дай ляля цьом. А той староста що? Не хоче? Він боїться жінки трохи. Почув, поїду.